Південна Корея, ймовірно, провела випробування нової крилатої ракети великої дальності. Запуски для неї – річ звична, але аналітики кажуть, що це перша ракета КНДР, яка здатна переносити ядерну боєголовку. Про запуск оголосили по північно-корейському державному телебаченню. І Південна Корея зі США відразу почали перевіряти, чи так це насправді. Розвідки Південної Кореї і Сполучених Штатів тісно співпрацюють і глибоко аналізують ситуацію. У Міноборони Південної Кореї кажуть, що підтвердити інформацію особисто північного сусіда поки неможливо. Як ви знаєте, військова гаряча лінія між Південною та Північною Кореєю працює погано. У березні КНДР випробувала нову балістичну ракету малої дальності. Крилаті ракети вона випускала і наприкінці січня, усього за кілька годин після того, як посаду президента США обійняв Джо Байден. Головне питання, чи опанувала КНДР технологію створення мініатюрних ядерних боєголовок, які б могла перенести ракета. Північно-корейський лідер Кім Чен Ін раніше цього року заявив, що розроблення маленьких бомб – основна мета його країни.